Доброго дня, дорогі учні! Мене звати Курлянцева Ольга Провівна, і я запрошую вас на урок української літератури. Для участі в уроці нам потрібні ручка та зошит з української літератури. Тема нашого уроку – Марко Вовчок, повість «Інститутка. Ідея непереборного прагнення людини до волі». Сьогодні на уроці ми з вами визначимо тему, ідею та проблематику твору, познайомимось з історією написання повісті, визначимо жанрові особливості повісті «Інститутка». «Інститутка» належить до кращих перлин нашої літератури, писав Іван Якович Франко. Порівняно зі своїми попередниками, зокрема з Квіткою Основ'яненком, Марко Вовчок зробила значний крок уперед на шляху утвердження критичного реалізму в українській прозі. Твори письменниці характеризуються не тільки яскравим викривальним пафосом, а й утвердженням позитивних революційно-демократичних ідеалів. Повість «Інститутка», перша назва «Панночка», Марко Вовчок почала писати у Немирові у 1858 році, а закінчила у 1859 році після 4-місячного перебування в Петербурзі. Твору дала назву «Інститутка», щоб звучала саркастичніше. У 1860 році твір було надруковано в журналі «Отечественные записки» в авторизованому перекладі Івана Тургенєва. А в 1862 році в журналі «Основа» повість вийшла українською мовою з присвятою Тарасу Шевченку. Саме в 1859 році в Петербурзі вона познайомилась із Тарасом Шевченком, який високо оцінив народні оповідання Марка Вовчка, називав її своєю хрещеною донею, а в поезії Марку Вовчку писав: «Господь послав тебе нам, кроткого пророка і обличителя жестоких людей неситих». Тема повісті – зображення тяжкого становища кріпаків і наростання народного гніву, стихійного протесту проти кріпосників. Ідея – возвеличення боротьби проти кріпосництва, уславлення могутньої сили народу, його прагнення до визволення, ненависть до рабства. Композиція – експозиція – перший розділ, у якому читач знайомиться з оповідачкою Устиною. Про людей та події розповідається крізь призму світосприйняття героїні. Розповідь ведеться від першої особи. Зав'язка – це приїзд панночки і обрання Устини покоївкою. Розвиток дії настає через загострення стосунків панночки з кріпаками, її одруження і переїзд на хутір. Кульмінація – це сцена, у якій пані побила стару кріпачку, хотіла побити й Устину, але на перешкоді став Прокіп. Розв'язка – Прокопа віддають у рекрути, Устина переходить до міста наймичкою. Проблематика твору – реалістичний показ нестерпного становища селян, викликаного жорстокістю кріпосників. Наростання стихійного протесту проти панів. Перші прояви непокори пригноблених. Зображення моралі панів і трудового народу. Показ стану тодішньої освіти. За жанром «Інститутка» – це соціальна повість, бо в основу покладено соціальний конфлікт. Суперечність між поміщиками і кріпаками, наростання стихійної боротьби проти гнобітелів за свою волю і незалежність. Жанр повісті дозволив письменниці ширше, ніж в народних оповіданнях, охопити проблему кріпосницької дійсності, змалювати понівечене життя кріпосних селян. Марко Вовчок майстерно створила цілу галерею образів селян-кріпаків і поміщиків. Глибоко розкрила зародження протесту пригноблених людей проти кріпосництва.
«Інститутка» – це перший зразок соціальної повісті в українській літературі, який засвідчив подальше зростання української прози на шляху критичного реалізму. Після творчості Тараса Шевченка «Інститутка» є кращим антикріпосницьким твором. У своїй повісті Марко Вовчок змальовує різні шляхи, якими йдуть її герої до волі. Реалізм і народність повісті, актуальність поставленої проблеми розкріпачення селян, художня майстерність письменниці зробили «Інститутку» одним з кращих антикріпосницьких творів. Марко Вовчок прославила українську літературу на весь світ, ставши одним з найавторитетніших письменників всієї Європи. Оскільки її твори ще за життя були перекладені на багато європейських мов – чеську, болгарську, сербську, польську, словенську, італійську, французьку, німецьку, англійську та інші – і отримали величезну популярність. Підводячи підсумки нашого уроку, я хочу зазначити, що сьогодні на уроці ми з вами визначили тему, ідею та проблематику твору, познайомились з історією написання повісті, визначили жанрові особливості повісті «Інститутка». Закінчити наш урок я хочу словами відомого українського літературного критика Сергія Єфремова. Тут, в її творах, зійшлося разом усе – і гарна принадна артистична форма, і чудова, щиро народна мова, і глибокий, серйозний зміст, і вміння зачепити найчутливіші струни в серці читача, і знання та досвід життєві, і вільнолюбиві гуманні погляди. На цьому я закінчую наш урок. Я вам дякую за увагу. До нової зустрічі!